Не працюючи під час відімкнень світла світлофори, створюють затори та тягнучки на дорогах міста, каже голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб», водій з понад 20-річним стажем Володимир Огойко. Дивлячись на інших водіїв, які мають там менший стаж або, можливо, не так добре знають сигнали регулювальника, то, звичайно, в загальному відключення світлофорів на рух транспортних засобів по нашому місту впливає. І впливає в гіршу сторону. Якщо в нашому бюджеті є можливість встановлення акумуляторів, це, звичайно, буде тільки в позитивну сторону. Світлофори без світла – небезпека для пішоходів, каже хмельничанка Тетяна. Додатково треба включати увагу, особливо переживаєш за дітей. Взагалі в нас, особливо на проспекті, там є такі пару місць, що переходиш і думаєш, боже, щоб зупинилися. 12 джерел безперебійного живлення для світлофорів у місті планує придбати комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг, каже виконувач обов'язків директора Віталій Засоренко. За його словами, на придбання акумуляторів з міського бюджету планують взяти 2 мільйони гривень. Є такі перехрестя, як Тернопільська молодіжна, Шевченка, Івана Франка. В общем, там, де ще не встановлено, і навантаження таке є транспорту і потребує встановлення їх для регулювання руху. Після закупівлі постачальник нам вже поставить матеріали, і тоді вже наші працівники будуть встановлювати. В межах місяця ми маємо відпрацювати після поставки обладнання для нас. Нині у місті встановлено 33 акумулятори, кожен з яких живить від 1 до 3 світлофорних об'єкти, каже Віталій Засоренко. Загалом, з його слів, таких об'єктів 45, що можуть працювати незалежно від централізованої подачі електроенергії. Світлофорний об'єкт без подачі електроенергії може витягувати від 3 годин до 4, дивлячись, скільки самих об'єктів підключено до розподільчої шафи. За словами Віталія Засоренка, на яких саме перехрестях міста встановлювати джерела безперебійного живлення, радяться з патрульною поліцією. Принцип їхнього визначення простий, каже командир батальйону управління патрульної поліції у Хмельницькій області Олександр Чернов. Це найзавантаженіше перехрестя нашого міста, це головні проспекти та вулиці нашого міста, на яких найоживленіший рух. З його слів, безперебійна робота світлофорних об'єктів – необхідність. Це безпека як водіїв, так і пішоходів. Дійсно, це покращить роботу екстрених служб, наприклад, тому що якщо створюються затори, то та сама швидка доїжджає до місця виклику набагато довше, ніж зазвичай. Якщо вони не працюють, то ми нагадуємо, що водії повинні користуватися дорожньою розміткою, дорожніми знаками пріоритету, а також сигналами регулювальника. В ідеалі, за словами Віталія Засоренка, до акумуляторів необхідно підключити більшість світлофорних об'єктів міста. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький.